Вітаю, друзі! 2 місяці пройшло, як ми установили уже сонячні панелі. Хто дивився попереднє відео, то знає, що підключили по 6 панелей 2 полями, з'єднали до одного інвертора. І то вже у нас в такому режимі пропрацювало майже 2 місяці. Сьогодні у нас перемінна хмарність. І хотів би підбити такий короткий, відносно коротко постараємося в цьому відео пояснити, як працює станція у такому режимі із кількома панелями. І постараємося відповісти хоча б на якісь основні коментарі, які у попередніх роликах глядачі пишуть. Значить, панелі підключені, станція працює. Зараз сонечко виглянуло. Мережа є, але я її зараз відключив. Споживання по будинку зараз йде 2,6 кВт, тобто працює бойлер, я так зрозумів. Зараз що йде із панелів? Зараз з панелів йде, хмари якраз відходять, затінює. 2,8 кВт йде із сонячних панелей і 2,59 йде споживання власне у будинку. То я так розумію, то за рахунок бойлера. От бачите, вже хмари вже затінили і виробництво панелів зменшилося. Зараз повністю за рахунок, акумулятор заряджений, повністю за рахунок панелів йде споживання у будинку, тобто працює бойлер. Значить, 10 ампер йде, 254 вольти. Нагадаю, сонячні панелі 540 ваттні Longi Solar підключені. Інвертор, от бачите, що сталося, я зняв наклеєчка, така була квадратна. І оці буковки зразу починають відклеюватися. То вже таке, відклеїться. Можливо, на наступних відео їх вже взагалі не буде, тому що вони от такі якісь наклейки. Що робив? Чистив фільтри. Вони знову забили їх сильно пилюкою. Так як вентилятори знизу працюють, цей менше працює зараз, цей більше, тому що майже 2,5 кВт вони досить потужно працюють, досить шумні, до речі. І зараз спробую відповідати на питання. Так, я взяв телефон, буду зараз дивитися, які питання глядачі більше задають. Чи можете повідомити, як працює інвертор зараз при паралельній подачі 2 сонячних полей? Чи отримує струмове навантаження за 7 А? Значить, на рахунок того, що як працює, зараз працює одним кабелем, 2 сонячні поля по 6 панелей послідовно з'єднав у паралель і одним кабелем під'єднав до інвертора. Працює за таким режимом вже 2 місяці. Проблем ніяких із цим не бачу, абсолютно. На інверторі, як я вже вказував, зазначено 27 ампер. Так, номінальна потужність. Значить, 27 ампер я не бачу ніколи. 22 ампери то саме більше, що бачив на цьому значенні. Однак, як ви бачите, зараз знову сонечко виглянуло. Сонце світить. А ампер 21 до 22. Все. Більше не піднімається. Бачите? 5700. Це саме більше значення до 6 кВт. Які я бачу. Навіть більше 6 кВт я не спостерігав. 22 ампери. Все. От. 5,5 кВт. Що міркую? Міркую додати і ще додати 2 сонячні панелі, щоб було 14 панелів сонячних. Так як у мене знову повернуся, покажу. Зараз є от 12. Так? Буде на весь дах, буде 14 сонячних панелей. Я так розумію, що то мені дасть. Воно однозначно
інвертор налаштований, головне не підняти панелями вольти, щоб не було більше 500 вольт. А краще в запасі тримати не більше 450 навіть, тому що прийде зима, а зимою в холоді вольтаж від сонячних панелей буде навіть більший. І щоб не перевищити межу 550, там 500 вольт, скільки зазначено, робочий 450 вольт. Ну, а так він 550, ніби там, чи 500 вказано. От 500 вольт. 500 вольт ПВ Макс, то означає 500 вольт сонячні панелі. Максимум мають мати 450. Чому? Тому що взимку у холодну погоду тих 10% може легко панелі перевершити. 450 не більше треба давати по панелях вольт. Тому 14 панелів, так як зараз от 265, 280, так бачу. 280 максимум бачив значення по вольтах. От є 283. Якщо додати іще одну панель, ну то буде 300, ще до 345, так, до 350 може бути. Ну, але не до 500, звичайно, є запас далеко, ще можна би було додати. По амперах не страшно, я так зрозумів, що воно буде перевищувати значення, тому що воно просто буде обрізати поверху. Поверху буде обрізати ампери і току більше не піде в мережу аж ніяк при такому автономному споживанні. Тобто, от як зараз є, акумулятор заряджений, так, споживання по будинку йде 2,5 кВт і воно тільки 10 А дає. Хоча знову сонце на дворі виглянуло. Однак акумулятора не потрібно заряджати 10 А. Якщо б було потрібно заряджати акумулятора, піднімало б знову до... От, зараз трошки буде більше, там десь якесь різке коливання пішло, хмарка надійшла і воно ніби вирівнює. От, знову ж, бачите, пішли ампери більше, тому що частково взяло було із акумуляторів і тепер дозаряджає знову. О, вже все, зразу і зарядило. І споживання от знову десь там хмарка зайшла, забирає з акумуляторів, от бачите, якраз хмарка зайшла. От, що роблять акумулятори? Акумулятори потрібні для того, щоб вирівнювати оту усю електрику. Акумулятори у мене там у скринці лежать. Вирівнювати оті всі такі коливання, коли сонце зайде за хмару, появиться. Значить, працює. Витримує струмове навантаження 10 А, витримує, я так розумію, на зиму я обов'язково добираю ще ці дві панельки, тому що ситуація всім нам відома зараз і всім ми треба готуватися. Які в мене плани на зиму? Добрати дві панельки і ще один акумулятор. Хочу, щоб було 10 кВт. Тут є приблизно 5 кВт, треба ще 5 кВт. Чому 10? Тому що повністю комфортно взимку, довгі зимові ночі перечекати, треба більше електроенергії. 10 кВт, я думаю, ніч можна пережити спокійно, без проблем. А в день вже десь якесь сонечко появиться, десь ще може на пару годин хоча б світло ввімкнуть і можна буде жити спокійно. Холодильники, насоси, ну все обладнання навіть не будемо турбуватися у такому випадку, особливо, щоб економити. І плюс, як-не-як, буде 14 панелів, які то все будуть ще підзаряджувати. В будь-якому випадку якусь енергію вони будуть видавати, навіть взимку. Ну, єдине, що треба слідкувати, якщо буде сніг, там на них треба за тим слідкувати, тому що ми живемо в горах і тут зими сніжні. От, значить, що тут у нас зараз відбувається? От бачите, сховалося повністю, небо затягнуло хмарами, хмарка пішла така серйозна, споживання від сонця зараз 1,5 кВт, решту добирає від акумулятора. Ну, бойлер нагрівається, 1,5 кВт дає при повністю затіненні, от бачите, затінення. Зараз я вийду на двір, покажу зараз 1,5 кВт, при яка хмарка затулила сонце.
Ну от. Ну, сонце в нас десь там має бути. Ну, повністю затулила хмара. Досить таки потужна хмара. Абсолютно сонця ніде не видно. От. Але 1,5 кВт панелі дають при таким затіненні. Значить, мінімум, який я бачив мінімум при сильному дощові у годині 12 600 Вт. Це мінімум, який видають панелі на обід при сильно захмареному небі і із зливою, з дощем. Така затіненість серйозна, що сонця взагалі не видно. 500 Вт, пів кіловата вони видають. Тобто навіть 10% виходить, від своєї номінальної потужності вони тоді не видають. Але видають пів кіловата, як не як, то за цілий день потихоньку щось назбереться. Якщо у будинку невеликого споживання, то можуть потихоньку заряджати і акумулятори. Ну, звичайно, якби була велика проблема із світлом, то пів кіловата за годину власного виробництва у дуже похмурій погоді, то великий плюс. А у сонячну погоду видають до 6 кВт. Це одне питання. Зараз на друге питання будемо відповідати, пробувати. Так. Я розумію, АВР не потрібно цьому інвертору. Ні, не потрібно. Він автоматично все вмикає, вимикає. Фактично, ну, якби генератор я не підключав, не знаю, як він буде працювати з генератором, тоді може треба буде якесь ще додаткове на обладнання. А так він автоматично перемикається зразу за долю секунди, вмикається, коли пропадає мережа, коли працює в мережі, перемикається на акумулятори, на все. Так, якщо навантаження нижче 500 Вт, то як працює обдув? Чи він постійно крутить вентилятор? Значить, обдув працює постійно. Оці два вентилятори, один працює постійно, один періодично. Ну, але зараз 1,2 кВт, то вони досить шумно працюють. При менше як 400-300 Вт навантажені, вони майже безшумні. Яке власне споживання інвертора? Ну, споживання інвертора, от якраз за рахунок оцих вентиляторів теж ще залежить, я так розумію. Споживання інвертора буде залежати від того, яке навантаження на ньому є. Якщо на ньому навантаження майже нічого немає, мінімальне, що і вентилятори працюють у холостому майже режимі, тоді споживання буде мінімальне. Вт 30-40. При більшому навантаженні там буде 50-60 Вт споживання. Ну, якщо він буде на майже повну потужність працювати, там 5 кВт, наприклад, навантаження буде, звичайно, за годину і сам інвертор набагато більше електроенергії буде споживати. Але я відштовхуюсь у даному випадку, так наскільки я зрозумів, не в тому справа, скільки споживання. Споживає він не так багато. Ну, то є втрати при перетворенні енергії, так як у ньому зазначено там десь пару відсотків. Тобто ну, до 10% я думаю, що він втрачає при перетворенні з постійного струму на перемінний і так на цих моментах. 10% орієнтовно треба враховувати, що він перетворить і втратить. Оце важливіше, ніж саме споживання. Оце саме споживання, ну я розумію, коли воно може бути важливим. Коли, наприклад, немає світла і, наприклад, цілу ніч, і у вас буде там пару лампочок, не знаю, там може Wi-Fi включений, і акумулятор на 5 кВт, і за скільки він самий з'їсть отих 5 кВт. Не скоро, добу пробуде точно при таких невеличких навантаженнях із таким акумулятором. Так, далі питання. Ви з Закарпаття? Так, з Закарпаття. Скільки воно вам все вийшло по грошах? Значить, друзі, по грошах я
Спочатку купляв, коли це була вже історія з відключеннями енергії ще попередньої зими, перед цією, що було. Я купляв 24 кВт інвертор EASAN, то один із самих перших роликів я його зафіксував, показав. То була моя така сама перша реакція на блекаути. І докупив до нього був дві свинцеві батареї, два свинцеві акумулятори, автомобільні, до речі, купив був 180, здається, амперні. Ну, там на відео треба подивитися, кому цікаво, відео на каналі є і ви можете побачити. Підключав був не весь будинок, тільки саме необхідніше. Освітлення, там дров'яний котел, насоси до котла і таке інше. Саме необхідне. І так зиму без проблем пропрацював. Звісно, було незручно, тому що в мене освітлення не по всьому будинку була можливість підключити, тільки так, частково кухня, ванна у мене окремою проводкою йшла, і якщо б я підключив і кухню, і ванну, то, по-перше, не витримувало би, тому як він невелике навантаження, тримає все ж таки 3 кВт, а це і 6,2 кВт. Це вже на весь будинок підключено. Значить, починалося з того, що купив був той інвертор. Потім я зрозумів, що то не так зручно, краще взяти на увесь будинок. Вивчив, там ще система МППТ, перетворення із сонячних панелей не було. Тут МППТ, там ПВМ, так називаємо шим контролер. Цей краще працює, ефективніше МППТ. Тому що, якщо берете інвертор, зразу раджу, щоб він працював по МППТ технології. Набагато ефективніше працює. Чим нижчий вольтаж, з однієї сторони, тим краще, тому що якщо, наприклад, сильно захмарилося, бачите, вольтаж трошки спадає, вже 246 Вт. Так? Тобто МППТ-контролер, він якось регулює вольти, ампери, оце все підганяє і витягує з панелей максимум, що можна у даному випадку. Зараз 249 Вт, вольт з панелей йде. А перше ми могли бачити 280 з чим-то, так? Коли було сонце. Значить, чим нижче значення, якщо у вас небагато панелей, то має велике значення. Можна добирати. Але то вже таке. На тому особливо не виграєте, чи там буде 90 вольт нижнє значення, чи там буде 60 вольт, то якісь вати виграєте. У дуже похмурій погоді, можливо, у кого мало панелей буде, можливо, то буде мати значення якесь серйозне. Цей інвертор працює, спочатку нормально він працював, як я вже перевіряв, із 3 панелями LongiSolar 540 ваттними. 3 і більше панелей. Наразі хочу довести до 14. 3 – то мінімальна кількість, з якими він нормально, адекватно працює. З 2 він вже добре не працює, зразу кажу. Хоча шим-контролером, отой 3 кВт інвертор з одною панелькою теж ефективно працював. Він міг працювати навіть з одною панелью таку. Максимум, що він міг працювати з 3. А цей працює без проблем із 12, і я думаю, буде з 14 так само працювати. Ампери він поверху буде обрізати, то піки виробництва десь у сонячну яскраву погоду, коли не використовується енергія, він просто не буде більше брати, як йому потрібно для споживання по будинку, а буде стільки, скільки йде споживання. От. Потім буде заряджати. Головне, що взимку із більшістю панелями, кількістю буде плюс. Так як зараз акумулятори дуже недешеві. Без акумуляторів ніяк. Акумулятори – це теж обов'язкова частина сонячної станції. То згладжує, як-не-як. От бачите, навіть тепер споживання по будинку йде більше як 2,5 кВт. 1,8 кВт йде з панелів, а решту добирає із акумулятора. Якби не було акумулятора, все, він би відключився. Пішов у помилку. Значить, ще один момент, такий хотів показати. У мене був такий момент, що він відмикався і не вмикався при навантаженні. Перевантаження піде, десь є моменти, включить, там, наприклад, жінка працює пралка,
вимкнений бойлер. Жінка ще ввімкне там електрочайник, який ще на плиті щось гріє. Все, перенавантаження, більше 6 кВт, більше 6,2 кВт, там півхвилини навантаження йде, він виходив у помилку. І не повертався з помилки. Значить, для того, щоб він повертався з помилки, є пункт 6, виявляється. Я за нього не знав. Він має бути отаке значення. L, такий значок E. Коли так є значення, то він буде, а він був отак. Ні. От воно було у мене отак. LFB. Все, він тоді не буде виходити з помилки. Буде чекати, поки перезавантажите вручну. Коли LF є, чи L, ну такі значки, тоді, значить, виходить автоматично після перевантаження через декілька секунд, 10-15 секунд, він повертається до роботи автоматично. Значить, це ще хочу показати, бо це теж було, бачив, у питанні. Так. Я зараз тестую даний інвертор і побачив те, що він не дозаряджає комірки. Я виставив на BMS на заряд 3,55, а інвертор заряджає до 3,45 кожну комірку. У вас так само? Значить, можливо таке, якщо значення на інверторі заряду занижене, можливо таке, якщо кабеля тонкі, довга відстань до акумуляторів. Ну, я відповів на коментар. Лікується заміною кабелів або вручну виставляються значення, які необхідні для того, щоб належно заряджалися комірки. Якщо не співпадає значення, звичайно, не буде співпадати, якщо тонкий кабель або довгий дуже, або ну, треба передивитися, десь є якась така проблемка, значить, у вас. Далі, виникло таке питання, що робити, коли град, чи сильно відшкодить панелям? Ну що ж, град був неодноразово, живемо в горах. Ну, дуже крупного такого сильно не було. Пошкоджень якихось на панелях я не побачив. Це нормально. Граду не бояться. То через камеру він так шумить, на вуха давить і в реальності дуже шумний. Так, він, коли йде сильне навантаження, досить шумний. От бачите, зараз, коли він навантаження рахується від чого? Від сонячних панелей навантаження йде. Він перетворює на перемінний струм, значить інвертор працює, відповідно вентилятори охолоджують. Або із акумулятора так само, або заряджає акумулятор від мережі, коли теж буде так само шуміти, до речі, це треба знати. Коли перетворює напругу із 220 на постійний струм або з постійного струму на 220 буде шуміти. Чим більше навантаження, тим буде більше шуміти. Вентилятори крутять безперервно, так як я казав, вимикаються, ні, не вимикаються, працюють безперервно. Просто зменшують обороти при мінімальному навантаженні і збільшують при максимальному. Так, далі питання. Так. Як він по потужності розподіляє, коли є мережеве і коли немає мережі, то так само підливає. Так, він підмішує, коли працює з мережею, ну зараз він без мережі, я вже не вмикаю, коли працює з мережею, то він, але є, наприклад, споживання, так як зараз 2 кВт, ну, зараз вже споживання перекриває, вже заряджаються акумулятори. Але якби було більше споживання, ніж виробництво із сонячних панелей, то в першу чергу він би добирав з мережі, потім з акумуляторів. Це при цьому режимі, який зараз у мене є. Там теж різні режими, як залежить виставити, тому що можна виставити, що спершу буде брати із сонця, із батареї і тільки потім з мережі. А зараз він у мене працює у режимі безперебійному. Спершу, коли є мережа, я вмикаю, на ніч я вмикаю подвійний тариф, день-ніч. Вночі користуюся мережею. А акумулятор стоїть тоді в заряді просто на резерві, як попадала електроенергія, то він у мене тоді тільки вмикається. Без АКБ працювати буде? Так, буде працювати без акумулятора.
Якщо споживання буде невелике, от, наприклад, при такій кількості панелей, як у мене зараз є, навіть якщо хмари зайшли, захилили небо повністю, і, як я казав, до 500 Вт, менше 500 Вт я на ньому не бачив виробництва з панелей. Якщо споживання буде у будинку менше як 500 Вт, 12 сонячних панелей, таке як у мене, буде працювати навіть без акумулятора, без мережі, без акумулятора. Це перевіряв. Так працює. Ну, але то не ефективний варіант. Найкраще, коли є акумулятор, він тоді в рази ефективніше працює. А ще краще, коли є і акумулятор, і мережа, і тоді взагалі чудовий пристрій. Так. Де ще є питання? Wi-Fi модуль не бачить гібрида, такий же самий, як у вас на 62 кВт, на тому самому не світиться діод COM. Я не підключав Wi-Fi модуль до нього. Не можу сказати вам, друзі, він є у мене в комплекті, я придбав його з Wi-Fi модулем, прийшов. Однак я не підключив, якось до того не дійшло. Все необхідне налаштування зробив. Налаштував, він працює, я до нього майже не зазираю. Як ви бачите, роблю там огляд разу у місяць, у два, там якісь обнови, якісь щось у мене є, і тоді тільки підключаю. Зразу кажу, ви бачили в попередніх моїх роликах про комірки, там, наприклад, про акумулятор. Ще зразу покажу акумулятор. Він у мене, от як я його підключив, плата G-Kong. Комірки 120 амперні, 16 комірок. Як підключив, так одна комірка у мене трошки слабша. Мені китайці прислали другу додатково, на заміну тої, що слабша. Я думав її ставити в паралель, навіть не поставив. Зараз все одно так працює собі і працює. Нехай працює, поки до того руки не дійшли. Працює та й працює. Так. Куди йде енергія, якщо є її надлишок? Нікуди. Зеленого тарифу, друзі, я не маю. Відповідно, усе споживання, що йде у будинку, перекривається за рахунок сонячної енергії. Що лишнє, то воно нікуди не йде. Просто інвертор обрізає і більше не споживає. Відповідно, друге питання таке бачив, як сонячні панелі зношуються. Так, сонячні панелі зношуються від часу. Сонце на них світить, рік пройшов, значить рік зносу. 10 років пройшло, 10 років зносу. Незалежно, скільки вони виробили. Там, чи вони будуть мало виробляти у високому режимі, як зараз у мене є, чи багато, знос у них буде, я так розумію, приблизно один і такий самий. Тому що вони не зношуються від того, що виробляють ток, а панелі зношуються від років. Від сонячне світло, там світить ультрафіолетовий промінь і так далі. І самі сонячні панелі старіють від часу. Так. Інвертор має внутрішню батарею. Внутрішньої батареї у інвертора нема. Підключається зовнішня батарея. Може працювати із свинцем, із літієм, із гелевими батареями. Ну, літій, ферум, фосфатні батареї, я вважаю, то саме краще для сонячної системи. От зараз я ними користуюся. Так. Він у вас на дворі знаходиться. Друзі, він у мене знаходиться у коридорі. Прямо от вхідні двері, коридор. От чому мені, може, шум не мішає особливо, тому що там кухня, там кабінет, другий поверх, там спальні кімнати. І шуму із коридора майже не чути. Чому поставив так у коридорі? Ну, в кухні теж мене працює, теж шумить. Ну, особливо до того не турбує. От так само і тут у коридорі, через стінки, на другий поверх, тим більше, то мене то не турбує. Взимку, коли шумить, працюють вентилятори, то вентилятори якесь тепло звідти видувають. Значить, оті втрати енергії, виходить, що йдуть на переробку, вони йдуть у тепло. Значить, додатково обігрівається коридор, то поганого нічого немає. Думаю, буде взимку тільки плюс. Значить, навіть коли не буде блекаутів, то генеруючі компанії можуть підняти тарифи, то деякий процент залежності економії не завадить. Ну, це не питання, це так.
Так, ще питання. Ну, ніби основні питання, що були, це за місяць часу. Температура дуже впливає на ефективність панелей. Ну, звичайно, температура впливає. Основне, друзі, я пояснив. В подальшому буду показувати, як додаємо панелі. Можливо, ще якісь нюанси будуть, то теж будемо показувати. Ну і, звичайно, якщо будуть якісь питання, задавайте, постараємося на них відповідати. Так, всім дякую за перегляд.